цього року планують реконструювати другий поверх будівлі на вулиці Василя Стуса, де вже розміщений обласний кризовий центр, та придбати житло для 6 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це доповіла начальник служби у справах дітей, звітуючи на засіданні профільної депутатської комісії про виконання міської програми із забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 2019-2021 роки. Програма діяла на протязі 3 років. Хочу сказати, що вона виконана повністю в тій частині, яка не потребує фінансування. Це взяття на облік дітей-сиріт, це контроль за використанням, за збереженням житла дітей-сиріт позбавлених. Це і своєчасне влаштування дітей, які не мають житла, забезпечення їх тимчасовим житлом. Все це виконувалося, але вона не виконана в частині фінансування, реконструкції частини приміщення за адресою Сміла Василя Стуса, 35, за кошти смілянського бюджету та інших джерел. Тобто там планувалося зробити реконструкцію другого поверху цієї будівлі. На першому поверсі знаходиться кризовий центр і обласний соціальний гуртожиток. Це два обласні заклади, а одне крило не зайняте. Ну, але ж через відсутність фінансування проєкт не був реалізований, але він включений в наступне трирічне планування. І з метою забезпечення житлом дітей-сиріт ми вже 3 роки беремо участь активну в отриманні державної субвенції на придбання житла для дітей-сиріт. І за ті 3 роки вже для 4 осіб було протягом 2019-2020 року придбано у власність квартири для 4 осіб з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. В цьому році отримано субвенцію на 6 осіб, і надіємося, що ми її протягом року використаємо і виконаємо.